Цей навчальний рік для Слов'янського хіміко-механічного технікуму буде вдалим. Заклад виконав державне замовлення і набрав 7 нових груп студентів. Оновився і викладацький склад технікуму. В этом году наш технікум з уверенностью начинает свой 103-й учебный год. Через 2 года нам будет юбилей маленький 105 лет. В этом году у нас был очень большой конкурс на нашей новой специальности фармация. В планах нашего технікуму это открытие специальности ремонт и монтаж систем комп'ютерного забезпечення для мальчиків і розвиття тих спеціальностей, які ми зараз даємо нашим дітям. Як завжди, 1 вересня студентство хіміко-механічного технікуму вітали з початком навчання. Цей день лунали слова привітань від гостей технікуму і побажання від директора. Грамоти за відмінне навчання і активну участь в громадському житті отримали найактивніші студенти технікуму. Катерина Вологіна – студентка 3-го курсу спеціальності фармація. Це рік для неї знаковий. Вона закінчить навчання в технікумі і вже точно знає, де працюватиме. Безумно приятно, что у нас в техникуме замечательные преподаватели дают огромное количество знаний, и я знаю, что я выйду і стану хорошим спеціалістом. В цьому році найменша загальна кількість випускників шкіл за багато попередніх років. Але не звертаючи на це, в технікумі був конкурс на спеціальність фармація. А це найкраще підтвердження її затребуваності та ефективності навчання в СХМТ. Це, в принципі, була мечта моя, як мами, і дочь моя, я думаю, що, видимо, унаслідувала. І от поэтому ожидаем только самого лучшего. Я думаю, що нас ще ждет продовження. Ми хочемо поступати далі. Початок навчального року – знаменна подія для студентів і для викладачів. В технікумі оновився педсклад. Тетяна Стрибіч в цьому році стала класним керівником вдруге. Але, зізнається, з новими дітьми все доведеться починати спочатку. У мене група дівчинок, фармацевти. Дівчинки всі, я смотрю, хороші. Надіюсь, таке впечатлення зберігається. Фармацевтам ми витягуємо на доволі високий рівень, для того, щоб вони пішли працювати в аптеці або пішли вчитися далі в Харків. Слов'янський хіміко-механічний технікум дивиться в майбутнє впевнено, адже для вдалого навчання студентів у нього є всі умови – досвідчений викладацький склад, сучасні технічні умови і, головне, бажання розвиватися.